Згідно з інформацією, оприлюдненою в системі Прозоро, реактор Вестихаус, який планують придбати для нового енергоблоку на Хмельницькій атомної електростанції, має вартість 437,5 мільйона доларів. Контракт із американським виробником Вестихаус Електрик Кампані, позначений як комерційна таємниця. Згідно з опублікованим оголошенням, Реакторна установка R1000 оцінюється у 437,5 мільйона доларів, 16,4 мільярда гривень за поточним курсом. Вестихаус Електрик Кампані ЛЛС повинна поставити її не пізніше 30 листопада 2027 року. Нещодавно, 17 грудня, було укладено угоду про закупівлю першої реакторної установки R1000 між енергоатом та Вестихаус. На майданчику Хмельницької АЕС реалізовуватиметься пілотний проект з будівництва енергоблоків АР-1000. У загальному плані передбачено зведення дев'яти енергоблоків за технологією АР-1000 в Україні згідно з рішеннями Кабінету міністрів України та меморандумами між енергоатом та «Вестихаус Електрик Кампани. На даний момент планується добудова енергоблоків 3 та 4 на Хмельницькій атомній електростанції з очікуванням прийняття Закону України про розміщення, проєктування та будівництво енергоблоків 3, 4 Хмельницької АЕС Верховною Радою. Загальний стан будівельної частини на момент припинення робіт енергоблока 3 становить 75%, а енергоблока 4 – 28%.